Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада Політика ЮА». Продовжує наш ефір. І ми обговорюємо ситуацію в енергетичному секторі. Гостем нашого включення скайпом експерт з енергетичних питань Валентин Землянський. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Валентине, рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго дня. Отже, уряд у своїй програмі стимулювання економіки та виходу із кризи передбачив кроки щодо врегулювання ситуації в енергетичному секторі. Ну, власне, він говорить про перегляд тарифів для населення на електроенергію. От на вашу думку, перегляд означатиме підвищення цих тарифів? Адже ще декілька тижнів назад уряд сказав, що тарифи для населення на електроенергію підніматися не будуть. Ну, чого очікувати українцям? Головне питання не співпадіння заяв уряду та документів, які вони подають до Верховної Ради. Ну, називаючи це програмою, хоча от ми бачимо, що парламент досить негативно відреагував на ініціативи уряду, на ті слайди, які вони розмістили в себе на сайті. Тобто так, пан Шмигаль обіцяв, що підвищення не буде, формально він витримав обіцянку, тому що мова йде про те, що буде скасовано пільгові 100 кВт-годин, які надаються за ціною 90 копійок. І це, ну, знову вирівняється ціна до 1.68 за кВт-годину. І це вдарить по найбільш незахищених верствах суспільства. Ну, тобто, тому що споживання родини в середньому, ну, якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, в середньому 200 кВт-годин. Тобто ви сплачували 100 кВт-годин по 90 копійок, 100 кВт-годин по 1.68, і у вас виходило в середньому 1.07 за, ну, за місяць. От, ну, за кВт-годину, а за місяць виходило, ну, платіжка менше, ніж вона буде. Позиція регулятора НКРКП, які пропонували, от, до речі, ці заходи, також заходи виходу з кризи, там така пропозиція містилася щодо того, щоб підняти, ну, прибрати ці 100 кВт-годин пільгових, і тоді економічний ефект від цього, тобто додаткова сплата населенням за електроенергію, має становити приблизно 8 мільярдів гривень на рік. Тому я так розумію, що ці пропозиції НКРКП, вони перейшли до ініціатив уряду, от, які буде, має розглянути парламент. Тобто, скоріш за все, підвищення. Ну, тобто, і це може відбутися вже найближчим часом, пане Валентине? Наскільки я розумію, вони пропонують з 1 жовтня. Тобто з початку опалювального сезону такий неприємний сюрприз буде чекати українців у вигляді скасування пільгових 100 кВт-годин. Я нагадаю, до речі, що коли було попереднє подорожчання, скасували пільгові 250 кВт-годин для тих помешканців. Тобто поступово йде скорочення, да? Так, де була електрична, встановлена електричну плиту. Вони мали 250, всі інші мали 100. От 250 скасували, всім залишили по 100, тепер скасовують і по 100 кВт-годин. Ну, тобто ми спокійно переходимо до так званого ринкового капіталізму, а держава усувається від виконання своїх завдань і функцій, у першу чергу функцій щодо соціального захисту українських громадян. Пане Валентине, а от власне на ціну буде впливати, яку електроенергію ми будемо споживати, атомних електростанцій чи теплових електростанцій? Адже на сьогодні така ситуація, що потужності атомних електростанцій скорочуються, а нарощується навпаки електроенергія теплоелектростанцій. Що очікувати далі? І чому це відбувається? Як це пояснити? Це все-таки такі спекулятивні сьогодні розмови навколо цієї ситуації? Чи, ну, в реальності це дійсно так відбувається? Це не спекулятивні розмови, це питання в тому, яким чином балансуватиметься ринок. Ну, тобто, давайте так, проблема має дві сторони. Одна сторона суто технічна. Ми з вами, як населення, не можемо споживати виключно електроенергію атомних станцій, тому що ми з вами споживаємо електроенергію нерівномірно. Ну, тобто, ми використовуємо більше обсягів вранці і ввечері. Тобто, є пікові навантаження, так? Пікові навантаження, які покриваються за рахунок саме теплової генерації, так званої маневрової. Да? Вона може швидко збільшити видобуток виробництва електроенергії і швидко зменшити. Атомні електростанції так не можуть і не повинні цього робити, тому що вони взагалі будувалися і їх мають використовувати саме для промисловості. Ну, тобто, давайте розуміти, нам в спадок від Радянського Союзу залишилася система чи структура в електроенергетичної галузі, яка має індустріальний характер. Тобто вона, як то кажуть, заточена під промисловість.
Промисловість скорочується, відповідно, зменшуються обсяги виробництва атомної генерації, ну тому що не споживають. На жаль, ми не можемо зберігати. Да, виробили і зберігаємо десь в чемодані. Акумулювати так. Цю електроенергію. Акумулювати не виходить. Тому зростає обсяги теплової генерації. Ну тобто, це технічна сторона. Друга сторона фінансова. Ми розуміємо, що кіловат-година, яка вироблена на тепловій генерації, вона буде більша. Вища за ціною, ніж кіловат-година, яка вироблена на атомній генерації. Тому питання в тому, хто буде споживати атомну енергію для того, щоб так званий гарантований покупець в цій новій моделі ринку мав гроші. От питання в тому, де взяти гроші. От гроші, якраз це головне питання, яке постає до уряду. Тому що збільшення виробництва атомної енергії можливо за рахунок збільшення виробництва на промисловості. Ну, тобто збільшення споживання промисловості цих обсягів енергії. Як будуть балансувати, як будуть виходити, ну саме з фінансової точки зору, от так це буде відображатися і так це будуть пояснювати нам з вами як споживачам. Хоча от, ну, треба в голові мати цю конструкцію, та, як працює електроенергетична галузь, як відбуваються перетоки між тепловою та атомною генерацією. Тому, ну, безумовно, це спекуляції. Там, атомну генерацію все вбивають, олігархи викуплять всю атомну енергію. Зрозуміло, що промисловість буде споживати саме електроенергію, яка вироблена. Тобто, насамперед, це пов'язано із власне економічною кризою внаслідок коронавірусу, безумовно, внаслідок карантину. Да? Ми перше. Говоримо про спад промисловості. Абсолютно, це перше. І друге, це питання, яким чином регулятор і уряд вони порахують. Ну це як з газом. У нас така сама ситуація. Ми рахуємо як? По собівартості видобутку в Україні чи по котируванням на європейській біржі. Так, так само відбувається і в сфері електроенергетики. Як будуть рахувати? Будуть рахувати по тепловій генерації всю електрику, вартість електричної енергії, або будуть рахувати по собівартості, прикладом атомної енергії, ну, зрозуміло, додаючи туди маржинальний дохід, ну, тобто все, що необхідно для розвитку галузі. Так що будемо дивитися, як, тобто все залежить від того, як уряд буде розвивати саме промисловість. І тоді це, безумовно, вплине на ситуацію і в електроенергетиці. А дивіться, з приводу платіжок, якщо ми вже обговоримо питання електроенергетики, їх мають розділити на дві – на поставку транспортування і на поставку та транспортування. Якщо, наприклад, дивитися на платіжки по газу, то з початку року їх було розділено і критикували, оскільки платіжки збільшилися навпаки. Я маю на увазі суми платіжок. Да. Тому, що буде з цими платіжками за електроенергію? Давайте спочатку. Коли ми взяли на себе зобов'язання щодо імплементації положень третього енергопакету, це було передбачено вже спочатку законом про ринок газу, потім законом про ринок електричної енергії, які були прийняті Верховною Радою, відповідно, починають діяти. Там передбачено саме принцип розділення, оцей анбандлінг, да, так званий. От він стосується не тільки НАК «Нафтогаз України», він стосується облгазів і обленерго. Тобто формально розділення відбулося там практично після того, як було прийнято закон по облгазам і по обленерго, до речі, також. Тобто ми бачили теж з початку цього року. Розділення обленерго відбулося, тому що ми пам'ятаємо по платіжках, по рахунках, за яким рахунком. Ну хто займається сплатою комірного, той знає. Тобто розділення цих рахунків. Тепер питання в тому, що йде оплата окремо. Тобто ви окремо сплачуєте за електроенергію або за газ, як за товар, і окремо сплачуєте за послуги щодо розподілу та приєднання до мереж. Тобто от це європейські правила. А що стосується газу? Там питання в тому, що тариф, який є на сьогодні, він не покриває інвестиційних витрат. Ну, тобто це питання фонду заробітної плати, питання інвестицій, питання розрахунків облгазів перед з оператором газотранспортної системи. В обленерго ситуація інша, тобто там підстав для збільшення тарифів на сьогодні немає, що стосується саме розподілу електричної енергії. Тому я думаю, що платіжки збільшуватись не повинні. Ну, тобто, навіть у результаті, якщо вони будуть розділені, тому що там йде 100% покриття інвестиційних затрат, зарплатного фонду і таке інше. Можна повернутися, як було раніше.
Ну, тоді потрібно принципово змінювати всю систему. Що стосується загалом комунальних послуг, якщо ми говоримо, що тарифи на електроенергію з жовтня вже можуть піднятися, да, судячи по тих запланованих заходах, передбачених в урядовій програмі Кабміном, а от ціни на газ у травні вони знизилися на 21%, і чого очікувати на літній період, вони будуть знижуватися далі, аж до початку опалювального сезону. Це, власне, пов'язано із падінням загалом світових цін на газ? Така загальна тенденція світова? У нас загалом ця тенденція зараз відбувається, але, як то кажуть, сталося не як гадалося, тому що з 1 липня, згідно з вимогами, у тому числі, точніше, не з вимогами, а з зобов'язаннями України перед Міжнародним валютним фондом, ми переходимо на так звану ринкову ціну. У нас фактично, згідно меморандуму з Міжнародним валютним фондом, НАК «Нафтогаз України» стає монопольним гравцем на українському газовому ринку. Тому ціни на газ з 1 липня, скоріш за все, почнуть зростати. Тобто ситуація буде виглядати наступним чином, тому що зараз ще діють так зване ПСО, да, покладене спецзобов'язання, які покладені на НАК «Нафтогаз України» та на облгази. З 1 липня кожен грає сам за себе. Ну, тобто НАК «Нафтогаз» буде постачати газ за тією ціною, за якою вважає за потрібне, тобто ринкову. Він буде говорити, ну дивіться, от промисловість купує газ за такою ціною, вона вище, наразі вона вище на 70%, тому і населення має сплачувати саме таку ціну. Як себе будуть поводити постачальники регіональні газу, це досить цікавий момент, мені теж достатньо цікаво, тому що вільний ринок, він передбачає можливість закупівлі газу у будь-якого постачальника, а не тільки у НАК «Нафтогаз України». Тому як буде формуватися ціна на газ для населення, питання абсолютно відкрите. Подовжено, знову ж таки, згідно з меморандумом з Міжнародним валютним фондом, подовжено дію спецобов'язків до і постанову Кабінету міністрів, спецобов'язки для підприємств теплокомуненерго, тобто визначення тарифу, ну, ближче до жовтня, ми будемо розуміти, там держава ще зберігає контроль. Ну, тобто до 1 травня 2021 року держава буде контролювати ціну на газ для підприємств комунальної енергетики. Для населення, хто споживає газ для індивідуального опалення, тут буде повна монополія НАК «Нафтогаз України», ну, те, що ціни будуть зростати на внутрішньому ринку, незважаючи на загальний тренд падіння. Угу. На жаль, це вже по суті факт. Угу. Тобто ми обговорили питання газу, питання електроенергії, а як це позначиться уже на теплопостачанні? Воно автоматично буде підскочувати в ціні? З теплопостачанням, наскільки я знаю, там ще додаються якісь відсотки. Говориться про те, що також от цей розподіл тепла, він також буде відображатися. Не знаю окремо чи ні, але це призведе до збільшення тарифу. Треба дочекатися. Ще раз повторюсь, ціна на газ буде визначатися за схемою ПСО для підприємств теплокомуненерго. Тобто там держава ще буде контролювати, тому що, чесно кажучи, ніхто не знає, за якою схемою взагалі буде співпрацювати підприємство теплокомуненерго і газові постачальники. Ну не було такого. Ну тобто у нас треба виходити не з того, що ми хочемо побудувати, а ми маємо виходити з того, що ми маємо на сьогодні, в яких умовах от цей ринок ми будуємо. А умови ці радянські. За 30 років нічого не змінилося. Але ж ухвалила Верховна Рада два закони про ринок електроенергії і ринок газу. Ну і що це нам з вами дало? Ну от я би хотіла вас запитати, коли ми це відчуємо? Ми вже відчули. Ми з вами 5 років відчуваємо це за ціною на газ. Ми 5 років це відчуваємо за фінансові небаланси, які виникають і на ринку газу, і які от ми бачимо за неповний рік роботи ринку електроенергії, вони виникли в секторі електроенергетики, тому що там вже були борги, коли вводили ринок. І ще додалося практично 10 мільярдів гривень взаємної заборгованості. І на сьогодні скільки вже складає цей борг? А наскільки я знаю, там десь приблизно 28 мільярдів, це всередині, в системі мається. Це по енергетиці лише, електроенергетиці. Електроенергетика всередині, а населення боргує, там, якщо я не помиляюся, борги досягли на кінець опалювального сезону десь приблизно або 68, або 69 мільярдів гривень. Це за все. За електрику, за газ, за тепло, ну, тобто загалом оцей... Тобто в загальному це десь біля 100 мільярдів гривень.
Ну, практично, так. Це велика сума, а власне, що із нею робити? Дивіться, Верховна Рада за основу ухвалила закон, законопроект лише за основу про погашення заборгованості і реструктуризацію боргів. Що це означає? Що оцю суму можна буде взяти і скасувати? Там треба розуміти кінцеву мету. Ну, тобто, якщо держава погашає, ну, тобто, намагається розв'язати оцей гордієв вузол, да, між гравцями на всіх ринках з постачання енергетики та комунальних услуг, яка кінцева, що зроблено для того, щоб більше не було накопичення такого обсягу боргів? Оце питання. На жаль, ми бачимо, що поки вибрали один шлях, це підвищення тарифів для населення. Ну, тарифів або цін на енергоносії, кажуть, да, таким чином за рахунок населення ми можемо погасити всі ці борги. Вибачте, будь ласка, але це не вихід. Тому що паралельно, якщо ви приймаєте рішення щодо подальшого зростання ціни або зростання тарифу, ви маєте так само приймати рішення щодо збільшення доходів громадян. І от я так розумію, з чого ми починали, з програми уряду, там якраз і не передбачено, як будуть зростати доходи українських громадян таким настільки, ну тобто пропорційно підвищенню цін та тарифів. На жаль, ми цю ситуацію спостерігаємо починаючи з 2014 року, коли говорили ще й уряду Яценюка, і уряду Гройсмана, що не може так бути, що це буде вести до накопичення боргів. Ну от маємо те, що маємо на сьогодні. Дивіться, а гасити борги за рахунок прибутків від зеленого тарифу? Ну і загалом сьогодні також обговорюють цю ситуацію. І в урядовій програмі Кабмін звертає увагу, що потрібно переглянути ці тарифи на зелену енергетику. Адже вони, наскільки я розумію, в Україні найвищі у порівнянні з європейськими. Абсолютно. Ну треба розуміти, ну тобто, яким чином у вас взагалі далі буде розвиватися зелена енергетика. Тому що, от знову ж таки, буду посилатися на дані регулятора, які говорять про те, що зелена енергетика виробляє 8% у загальному електроенергії, у загальному обсягу, обсязі виробництва, і при цьому забирає з ринку 26% коштів. Ну, тобто, от зрозуміло, це... Тобто, 8 ще... виробляє, 28 забирає. 26 забирає. Логіки, ну, тобто, немає. Абсолютно. Економічної логіки точно тут немає. Тобто, треба переглядати умови, треба переглядати взагалі розвиток зеленої енергетики. Це прекрасно, зелена енергетика, але це прекрасно тоді, коли ми з вами, як споживачі, в змозі покривати там високі тарифи. А якщо ми з вами не можемо покрити гривню 68, то говорити про вартість кіловат-години зеленої 4,50, ну, взагалі ні про що. Ніхто не зможе оплачувати такі тарифи. Ще раз повторюсь, я говорив про це, і ще раз повторюю, що це питання фінансового балансу, який має винайти уряд і реалізувати вже всередині для того, щоб, ну, принаймні припинити накопичення боргів. Поки що рішення, яке ми почули, єдине, яке було вже там прописано в програмі, це підвищення ціни, ну не тарифу, а по суті ціни на електрику для населення. Угу. Ну, а от загалом ця ситуація повністю розбалансована енергоринок, да? Власне, що стало причиною? Не лише ж коронавірус, да? Ми говоримо про борги, які постійно додаються. Ні, ну розбалансування, воно ж почалося не сьогодні і не вчора, і тут не можна говорити, що там, умовно кажучи, той чи інший уряд, вони напряму винні або одноосібно. Ми говоримо про те, що це проблеми, які почали накопичуватися. Тягнуться вже давно, так? Так, да, з 91-го року. Ну, тобто, ще раз, ми отримали певну функціонуючу економічну модель у спадок від Радянського Союзу в 91-му році. І замість того, щоб її розвивати або трансформувати в щось інше, ми просто її використовували. Огульно, як то кажуть. Тобто, не вкладаючись в амортизацію, в розвиток і так далі, і таке інше. Тому ми маємо, у нас промисловість скоротилася, потужності електричної енергії також скоротилися, але от останні декілька років скорочення промисловості пішло шаленими темпами. Електроенергетика не встигала скорочуватись за такими обсягами. На жаль, у нас потужності більше, ніж ми можемо її спожити. Тому виникають всі ці проблеми, паралельно запустили всі ці ситуації з зеленим тарифом, про що ми кажемо, і з зростанням тарифу на, вибачте, цін на електроенергію. В результаті почалося накопичення боргів, зростання боргів за спожиту електроенергію, зростання боргів між гравцями на всередині ринку. Угу. Отримали той результат, який маємо на сьогодні.
Тобто уряд негайно має вжити необхідні заходи для того, щоб вийти з цієї ситуації, адже борги на сьогодні, якщо ми підсумували десь в районі 100 мільярдів гривень, будуть збільшуватися і надалі. Потрібно шукати саме, вихід. Мається на увазі саме з точки зору розвитку економіки в цілому, тому що енергетика – це не сферичний конь в вакуумі, так, його потрібно. Це все пов'язані речі. Вона напряму залежить від стану економіки, безумовно. Ага. А ми говоримо сьогодні, от, наприклад, про наші генерації енергетичні, там теплова генерація, атомна. Власне, яким чином надалі на перспективу розвивати зелена енергетика? От на перспективу ми маємо віддавати перевагу, які все ж таки генерації? Тут немає дискусії стосовно того, яку генерацію потрібно розвивати. Ще раз повторюся, ми маємо виходити з того, що ми маємо. Да? Ну, тобто ми ж не чисте поле, да, де можна там будувати що завгодно. Ми вже маємо певні види генерації, які потрібно трансформувати. Якщо ми з вами будемо говорити про атомну генерацію, давайте говорити з приводу того, чи не планує, прикладом, Україна стати там найбільшим експортером електрики, припустимо, там до сусідніх країн той же самої Східної Європи. Тоді питання розвитку атомної генерації стоїть на порядку денному. А чому ми досі не стали експортером? Ну, а питання в тому, чому ми досі не займалися цим питанням і не визначили це в якості стратегічного пріоритету. Тобто НАТО ми можемо визначати, Європейський Союз ми можемо визначати, асоціацію з драконівськими квотами ми можемо визначати. А от визначитись в якості експортера, тому що, ну, вибачте, але за місце під сонцем потрібно боротися. Нас ніхто не чекає ніде. Ну, от давайте розуміти, що політичні заяви і ситуація в реальній економіці – це зовсім різні речі. Стурбованість і підтримку нам будуть виказувати всі країни Європейського Союзу. Але рівно до того моменту, поки мова не йде про гроші. Як тільки ми починаємо говорити про гроші, вибачте, будь ласка, отут починається суворий капіталістичний прагматизм. Ніхто не буде втрачати власний зиск і власні інтереси на користь України просто так. Тому це має бути боротьба, але для цього українська влада, тому що, як кажу, в цілому, тут і парламент, і уряд, і президент мають визначити стратегічні пріоритети розвитку країни. На жаль, за 28 років ми так, окрім політичних гасел, ми більше нічого не почули. Дякую за розмову. Глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань. Дякую вам, пане Валентине, дякую вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, ми працюємо для вас.